Я хожу на рибалку з татом та братом. А ти себе рибаком вважаєш? Так. Да. З яким досвідом? 2 роки. 10-літній Вадим день рибалки святкує, як і годиться, на річці із вудочкою в руках. Поруч тато і брат Артур. Вже є перший улов їх чоловічої команди – один на всіх. Та виявляється, жінки теж люблять цю справу. Буває, що й мама хлопців інколи рибалить. Та, ну вона сьогодні на роботі, то сьогодні не вийшла. Яка ж риба водиться у Гнилоп'яті, запитуємо хлопців. На що найкраще клює? Кресна піорка, плотва. А на що така рибка клює? На манку, черв'як і горох може бути. Попадається, як буває, велика, а попадається, ще може взагалі нічого не бути. Кожен рибалка, як досвідчений, так і юний, не перестає мріяти про свою золоту рибку. Та у Вови, наприклад, більш реальні мрії. Я би хотів такі закидушки там на макуху. Я б хотів колись на закидушку зловити коропа на 10 кілограм. Витягти великого коропа – ото справжнісіньке рибальське щастя. Та тут просто карась клює, а коропа я тут ніколи не ловив. Та як би там не було, сьогодні свято, і юні рибалки принесуть таки додому рибки, хоч на юшку. Це подарунок і собі, і своїм рідним. Я вітаю всіх з Днем Святом Рибаком. Свого тата та брата та маму. Бажаю щастя, здоров'я, щоб вони ловили дуже багато риби. Вітаю вас всіх з Днем Рибалки, бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Щоб клювало.